Доброго ранку, малята! Я сьогодні знову запрошую вас на прогулянку. Подивіться, яка гарна квітуча галявина. Але мені здається, що на ній когось не вистачає. Спробуйте відгадати, кого саме. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики пурхають метелики. Вони схожі на дивовижні квіти. А хто це сидить на листочку? Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Маленьке сонечко прилетіло на вашу долоньку. А що це за маленький робітник? Змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко. У мурашнику? Хто, малята? Так, мурашка. А ось ще одна працьовита комашка. Відгадайте, хто це? Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається, звісно, це бджола. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Цей маленький вертоліт – бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець. Милий коник – стрибунець. Молодці, малята! Ви відгадали всі загадки. Як багато на нашій галявині гостей. Назвіть ще раз їх. Так, молодці. А як назвати всіх одним словом? Так, на нашій квітучій галявині комахи. Навесні дуже багато комах. Малята, а ви чуєте, що це за звуки? Травень бруньки розпустив, зелень в листя наливає. Налітають вмить жуки та сідають на листки. Сплять удень, гудуть вночі, а називаються ці жуки хрущі. Всю зиму хрущі спали глибоко в землі, а навесні прокинулись. У місяці травні їх дуже багато, тому хрущів ще називають травневими жуками. Подивіться, який гарний хрущ! В нього маленька голівка, тулуб хруща широкий, овальної форми, з чорним або червоно-коричневим кольором.
Хрущ дуже волохатий, тіло його вкрито волосинками різної довжини. А які гарні вуса у хруща! Вони мені нагадують віяло. Ніжок у жука 6. На спині у хруща є цупкі крила, а під ними ще одні тоненькі і прозорі. Кому-небудь з вас доводилось бачити, як літає хрущ? Він розправляє крильця, піднімається в повітря, летить і голосно гуде. Хрущі дуже полюбляють літати ввечері або вночі. Удень жуки сидять на гілочках дерев і, схоже, сплять. Давайте не будемо їм заважати. Який цікавий і різноманітний світ комах. Навесні їх дуже багато. Спостерігайте, малята, за комахами, милуйтеся їх красою і оберігайте.